Так, добрий день. Сьогодні ми з Оксаною Валентинівною записуємо практичне заняття номер 8, перший семестр. Ще раз нагадую, що практичне заняття номер 7 – це у нас було відео номер 51, 52 і 53, які були записані ще при очному навчанні. Так, добре, я тоді камеру вимикаю і включаю. Практичне заняття. Практичне заняття. Наш ми сьогодні розглядаємо практичне заняття номер 8. Пряма та площина в просторі. Наш, у нас сьогодні 6 задач, але вони, ну, цікаві, гарні задачі. Так, і тепер поїхали до першої задачі. Так, ось наша перша задача – скласти рівняння площини, яка проходить через точки М0 та М1 паралельно вектору А. Записати рівняння площини у відрізках на осях. Чи перетинає площина відрізок, обмежений точками А та Б? Якщо так, то знайти точку їх перетину, не будуючи рівняння прямої АБ. Знайти відхилення точки А від площини. Знайти точку С симетрично точці Б відносно площини. Тобто у нас тут задач багато, штук 5, здається, не менше. Да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Навіть шість задач. Так, ну що? Значить, тут у мене деяких задачах в цьому практичному малюнку є, а деякі буду от малювати зараз, тому що. І так. Чекай. Ага, все побачив, де бігаємо. І так, значить, як ми собі маємо уявляти скласти рівняння площини, яка проходить через точки М0 та М1 паралельно вектора. На щось у нас є площина. Так. Ну, взагалі-то кажучи, з теорії площина задається чим? Площина задається вектором нормалі. Ось вектор нормалі. І точкою А. Або точкою М0. Тоді довільна точка М, яка буде біжуча. Вона характеризується чим? Тим, що вектор М0М, він буде ортогональний до вектора М. І ось усі точки М, які будуть давати вектор М0М, які ортогональні до вектора N, і будуть нам підходити. Значить, це ми отримуємо рівняння через заданою точкою вектором нормалі. Але у нас ситуація трошки інша. У нас ситуація така. У нас задано дві точки М0 і М1. Ось точка М0 і ось точка М1. І ще є вектор, я його, ну, намалюю ось так. І ще є вектор А. Так, тільки я його погано намалював. Значить, він, давайте я його намалюю ось якось тут, вектор А. Це буде правильно. От він паралельний до нашої площини. І от якщо ми його сумістимо, то, наприклад, з точкою М0, то він буде в площині, оце наша площина Пі, яку ми шукаємо, рівняння якої ми шукаємо, то це буде вектор А. От. Значить, наше розв'язання по факту зводиться до чого? Нам треба так, Оксана Валентинівна, виключайте камеру. Дякую. Так, значить, і нам треба що? Нам треба, можемо провести вектор М0, М1. От вектори А і М0, М1, вони лежать в цій площині Пі. Значить, ми можемо побудувати вектор N нормалі до цієї площини, да, і точка М0 у нас є. Але це все можна зробити. У нас були рівняння, які дозволяють провести через задану точку паралельно двом векторам. Да, от по суті,
Рівняння, ось воно у нас написано. Ось це рівняння, як воно задається. Да? Значить, нам треба знати вектор М0, М1, інший вектор, якому площина пі буде паралельна, да? Або вектор, який буде лежати в площині пі. Ось він має координати 1, 2, мінус 1. І точка М0 має координати 1, 1, 1. Значить, ось наше рівняння площини. Це просто оцей визначник. Ми розкриваємо дужки. Значить, по суті, от вектори, вектор з координатами 2, мінус 2 і мінус 1. Оце буде наш вектор нормалів з координатами 2, мінус 2 і мінус 1. Тому що якщо ми ось тут замість х мінус 1 напишемо і, замість y мінус 1 напишемо g, і замість z мінус 1 напишемо k, а це буде виглядати ось тут так, і, g, k. То ми якраз отримаємо от це координати, оці координати 2, мінус 2 і мінус 1, або тут здається вони будуть скільки? А, ну да, вони ж такими будуть. То ці координати це будуть координати векторного добутку вектора А на вектор М0, М1. От. Такі міркування. Тобто воно все одне з одного виходить, і ми можемо тут це легко бачити. Далі тоді просто по факту оце ми отримуємо рівняння, що проходить через точку М0 з координатами 1, 1, 1 і заданим вектором нормалі. Але от є рівняння загального виду. Так, якщо є питання з цього приводу, то задавайте. Якщо питань немає, то я витираю і рухаємось далі. Нема. Чудово. Значить, тоді у нас ось це загальне рівняння площини. Значить, як ми його отримали? Ми просто в попередньому рівнянні розкрили дужки, звели подібні доданки і отримали загальне рівняння площини. Далі, рівняння площини у відрізках на осях отримується легко і просто. Значить, ми вільний член переносимо в праву частину, потім на нього ділимо і ще позбуваємося, щоб всі коефіцієнти у нас стояли у знамені. Наше щось. Так, треба показати, чи я думаю, всі впораються, чи треба показати. Покажіть. Ладно. Ну, тобто ось у нас є оце рівняння, значить ми записуємо 2х мінус 2y мінус z дорівнює мінус 1. Наше рівняння у відрізках на осях х на а плюс y на b плюс z на c дорівнює 1. Да? Значить, де а, б, c це відрізки, які відтинає площина на осях ox, oy і oz. Значить, починаємо з того, що у нас вільний член стоїть справа. От ми перенесли, але він має дорівнювати 1. Значить, ми маємо поділити обидві частини на мінус 1. Значить, ділимо на мінус 1, маємо, що ми маємо? Мінус 2х плюс 2y плюс z дорівнює 1. І тепер, чим цей вигляд відрізняється від цього? У нас коефіцієнти мають бути у знаменнику. Да? Значить, ось ми і записуємо їх у знаменнику. Значить, це буде х поділити на мінус 1 другу плюс, усюди у нас стоїть знак плюс, значить, плюс y поділити просто на 1 другу і плюс z поділити на 1. Рівні 1. Ну, тобто отримуємо це рівняння. Значить, площина відтинає по осях ОХ, ОЙ, ОЗ, відповідно, мінус 1 друга і 1. Так, все зрозуміло, тут можна рухатись далі. Так, це ми зробили. Давайте подивимося перше завдання і друге. Записати рівняння площини у відрізках на осях. Чи перетинає відрізок обмежений? Чи перетинає площина відрізок обмежений точками А та Б?
Значить, така задача, нагадую, була в попередньому практичному занятті. Хто з нею не розібрався, ще раз її передивіться. Тут все те ж саме, тільки в просторі. Тут все те ж саме, що і там, тільки в просторі. Значить, ну, малюнок, який тут можна зробити? Ну, давайте я його зроблю просторовий. Значить, він виглядає приблизно... Так, зараз, секундочку. Таким чином. Значить, ось наша площина. Так, я ось... Секунду. Так, ось тут зараз зроблю. Значить, ось наша площина. Ось вона буде виглядати якось ось таким чином. Так. Значить, ось у нас є точки, візьму інший кольор. От чим добре малювати одразу, тим, що ми можемо намалювати іншим кольором. Значить, це я малюю той малюнок, який нам знадобиться. Так, і давайте тут ще яким-небудь таким жовтеньким. Я не знаю, буде видно, не буде, ну, подивіться. Видно, що тут жовтенький ось. Чи інший кольор взяти? Можемо взяти зелений. Зелененьким тут домалюємо. Ось так. О. Значить, це наша ситуація, яка насправді у нас буде в умові задачі, і ми можемо, значить, написати: оце точка у нас А, оце точка Б. Так? Тепер оце буде точка К. Оце буде точка К, яка нас цікавить. Так. А проекцію ми, здається, ніяк не позначали. А, Б. Ми можемо, наприклад, П і Q. Ну, нехай буде П, а це нехай буде Q. Здається, там задачі ніде немає. От, це перший варіант, да, точніше, ну, це варіант, який може бути. А може бути, наприклад, що, ну, наша відрізок АБ, точки А і Б будуть розміщені, наприклад, по один бік від цієї площини. От як я намалюю так само, просто трошки зміщу, да, ось. У нас це той випадок, коли А і Б, відрізок АБ не перетинає площини. Ну, два випадки. Один раз він перетинає площину, і ось другий раз оце він, оця ж сама площина, але той же самий дорізок, але він не перетинає площину. Так, питання є з цього приводу? Ні. Немає. Чудово. Я тоді, поки цей прибираю коментар, і тепер повертаюся до задачі, і малюнок у нас буде вже намальований, і ми будемо на нього дивитися і намагатися щось зрозуміти. І так, значить, нехай M від DXY довільна точка і P від M умова належності точки M до площини P. Значить, де наше P – це ось це наша ліва частина загального рівняння. От 2x мінус 2y мінус z плюс 1. Ну, тобто, по факту, що означає, що точка M належить до площини P? Вона, це означає, що якщо ми пі координати точки М підставимо в ліву частину, то ми отримуємо рівність нулю. Ну, от це і є умова належності. Тобто оцю ліву частину ми просто позначили пі від М. Тобто якщо ми беремо точку М, ми підставляємо її, отримуємо. Це просто зручне позначення, яке насправді нам трошки спростить життя і пояснить.
Так, ще раз наголошу, що ця задача була розв'язана для площинного варіанту, для варіанту на площині і з прямими в попередньому практичному. Значить, там, хто не розуміє тут, повертаєтесь там, дивитесь і спробуйте зрозуміти. Тепер далі, відхилення точки М від площини P, це ося величина дельта М від P, вона насправді обчислюється, знову ж таки, як це можна відомо з теорії, значить треба значення π від m помножити на нормуючий множник μ. Значить, де нормуючий множник μ обчислюється за формулою плюс-мінус одиниця поділити на корінь квадратний із суми квадратів на корінь квадратний суми квадратів коефіцієнтів в загальному рівнянні. Тобто ось ці коефіцієнти 2 в квадраті плюс оце мінус 2 в квадраті і плюс оця мінус одиниця квадрат. Все. Тепер знак плюс-мінус береться протилежний до знака вільного члена. Значить, у нас вільний член має знак плюс, от вільний член, значить, ми беремо знак мінус. А що це нормуючий множник, і значення якого нам от прямо зараз знати не потрібно. Це просто от пояснення, щоб ще раз, що таке нормуючі множники, ми побачили, подивилися. Так. І тепер ми маємо дати відповідь на питання. Чи перетинає відрізок АБ площину нашу π? Да, я там не написав, хотів написати π, але написав площина π. Значить, що ми робимо? Ми можемо знайти π від А. Ось ми шукаємо π від А. Тобто вирівняння площини π вліво підставляємо координати точки А. 2, 4, 3, мабуть, там. І отримали мінус 6. Ми можемо знайти π від Б. Підставили π від Б, знайшли 12. А тепер... Значить, дивіться, ще раз пригадуємо, що таке відхилення. Відхилення – це у нас така величина, яка дає відстань від точки до площини з виправленням на знак в залежності від того, де знаходиться точка і початок координат. Значить, якщо відхилення додатнє, то точка і початок координат знаходяться в різних півпросторах відносно площини π. Якщо відхилення від'ємне, то точка і початок координат знаходяться в одній півплощині відносно в одному півпросторі відносно площини. Так от, дивіться, якщо ми знаємо, що відхилення це μ помножити на π від точки, то ми можемо підставити, отримаємо μ квадрат. І це означає, що μ на знак добутку не впливає. І знову ж таки, так як у нас було в попередньому практичному, значить, якщо цей добуток додатній для дельта А на дельта Б, він буде додатній, то це означає, що дельта мають один і той же знак. І це означає, що вони знаходяться в одному підпросторі, в тому ж самому або в протилежному відносно точки О початку координат. Значить, в нашому випадку, значить, μ квадрат це завжди додатні, ми маємо мінус 72 μ квадрат, тобто це число завжди менше нуля. А це означає, що точки А та Б лежать в різних півпросторах відносно площини π. Тобто це ми довели, що відрізок АБ перетинає точку π в деякій площині, в деякій площину π в деякій точці К. Тобто це, що оцей добуток буде від'ємний. Тобто π від А на π від Б, він буде від'ємний. Ось мінус 72 це означає, що площина перетинає відрізок. Якби він був додатній, то це було б ось ця ситуація, як вона зображена тут. Чому? Тому що якщо точка початок координат знаходиться, де зараз мій курсор, то тоді π від А буде
від'ємна, пі від Б буде від'ємна, але їх добуток буде додатній. Якщо початок координат знаходиться ось тут, де зараз знаходиться мій курсор, то пі від А буде додатній, пі від Б буде додатній, їхній добуток також буде додатній. Тобто я маю на увазі ось для цього відрізка, який не перетинає. І лише в цьому випадку у нас, якщо коли перетинає, якщо початок координат знаходиться ось тут, то пі від А буде від'ємна, пі від Б додатні, а якщо знаходиться ось тут, то пі від Б від'ємна, а пі від А додатні. Ну, це треба просто ще раз самостійно сісти, подивитись і розібратись. Так. Значить, це ми довели. І тепер, значить, треба знайти координати точки К, не будуючи рівняння прямої АБ. Не будуючи. Значить, ми можемо що подивитися? Ми можемо подивитися, значить, точка К тоді буде ділити відрізок АБ у певному відношенні. Дивимося, що це за відношення. АК поділено на КБ, це довжина. Звертаю вашу увагу, що насправді от нам ще досі не треба знати, чому дорівнює нормуючий множник. Він нам ще не потрібен. Значить, це, дивіться, АК на КБ, але що таке трикутники АПК і БКК? Вони будуть у нас подібними, як за ознакою подібності, да, рівні кути, які оці кути ПКА і КБ, вони будуть вертикальними, а оці кути будуть прямокутні. АПК – це прямий кут, да, тому що АП – це перпендикуляр, і БК, БКК – оцей кут також буде прямий, оскільки БК також перпендикуляр. Отже, за ознакою подібності трикутники АПК і БК і БКК, вони будуть подібними, значить їхні сторони будуть пропорційними. Це означає, що АК відноситься до КБ як відхилення, тобто точки А від площини, це буде відрізок АП до відхилення точки Б від площини Π, це буде відрізок БК. Так, знову ж таки, підставляємо наш вираз через μ. μ скорочується, тобто у нас залишається π від А і π від Б у модулі. А ще вони відносяться як 1, як 6 до 12, тобто 1 до 2. Отже, точка К ділить відрізок АБ у відношенні 1 до 2. От що я і намагався намалювати. Тобто АК трошки коротше, ніж КБ. І за формулою поділу відрізка у заданому відношенні, значить, оця двійка, вона йде до координати точки А, оця одиниця йде відповідно до координати точки Б. Значить, за формулами координати точка ХК – це 2 на ХА плюс 1 на ХБ. І поділити на 2 плюс 1. Підставили, отримали 0. Так само Y координати, значить 2 йде до координати точки А, а оця одиниця до координати точки Б. Підставили, отримали 2. Ну і так далі для літери, для координати Z. Отримали мінус 3. Тобто таким чином у нас маємо координата точки К буде 0, 2, мінус 3. Тепер, значить, нам треба було що зробити? Значить, ми відповіли на питання, ось воно, чи перетинає площина відрізок обмежений точками перетинає. І на наступне питання, якщо так, то якщо так, то знайти їх точку перетину, не будуючи рівняння прямої АБ. Тобто це ми зробили. Тепер наступне. Знайти відхилення точки А від площини.
Це відхилення точки А від площини. Значить, відхилення, і ось тільки тепер нам знадобиться нормуючий множник, який ми знайшли. Ось відхилення дельта, А від площини пі, це нормуючий множник на пі від А. Нормуючий множник ми вже знайшли раніше, тільки от зараз він нам знадобиться, мінус 1 третя. Множимо на мінус 6, отримуємо 2, 2 більше 0. Це означає, що точка А та початок координат лежать в різних півпросторах відносно площини пі. Тобто початок координат лежить ось тут, от десь в півпросторі разом з точкою Б. Ось тут насправді лежить початок координат. Так, тепер далі. Нам треба наступне знайти точку С, симетричну відносно симетричну точці Б відносно площини ага, бачите, там треба було брати L, не PQ, а там точка L. Ну, зараз я виправлю. Так, значить, нам треба знайти точку С, симетричну точці Б відносно площини Пі. Давайте зараз малюночок нас трошки вдосконалю. Значить, це так. Непотрібне ми зітремо. Так, нам оця точка у нас буде L, і це нам вже не потрібно. Так, і малюємо. Значить, так, ще давайте візьму, можливо, зелененький. Значить, ось точка L наша. І ось. Точка С. Ну, начебто схоже, да, що точка С симетрична, а це у нас площина Пі. Зараз площину Пі намалюю. Ось площина Пі. Що це у нас площина Пі. Да, начебто схоже, що точка С симетрична точці Б відносно площини Пі. Ну, Оксана Лопенівна, схоже? Ну, схоже, да, чую, схоже. Схоже. Ну, просто, що візуально воно... Щоб візуально воно симетрично було видно. Так, і тепер, значить, оскільки тепер дивіться, симетричне це що таке? Що BC утворює перпендикулярно площини Пі. Пряма BC, вона буде утворювати перпендикулярно площини Пі. А це що означає? Що вектор нормалі n, який ми знайшли раніше до площини π, він де у нас? Ось він з загального рівняння шукається. Ось координати вектору нормалі має координати 2, мінус 2, мінус 1. Правильно? Оці коефіцієнти біля змінних х, y і z. Оце координати нашого вектора нормалі. Ось ми про це записали. Ось, значить, він буде чим? Він буде напрямним для прямої BC. Ну, я можу навіть спробувати намалювати от тут десь вектор N. От вектор нормалі N, який має координати 2, мінус 2, мінус 1. Може, треба було координати. Давайте координати не буду писати. Короче, ось вектор n, ну, щоб малюнок не загромаджувати. Значить, ось вектор n, так от він буде, оскільки він перпендикуляр до площини Пі, а BC перпендикулярно до площини Пі, за означенням симетричної точки, значить, вектор n буде напрямним для прямої BC. А якщо він буде напрямним, то ми складаємо рівняння прямої BC, як така, що проходить через точку B з координатами мінус 4, мінус 2 і мінус 15, так? І з вектором нормалі 2, мінус 2, мінус 1. І записуємо рівняння в параметричному вигляді. Ось наш параметричний вигляд параметр, да? Нагадую, перехід відбувається дуже легко і просто. Ми оцю рівність все прирівнюємо до t. І тепер виражаємо x через t, y через t, оце відношення.
і Z через Т. Тобто легко бачити. Так? Так. Значить, чи ми виразили через Т, тобто ми знаємо рівняння прямої BC в параметричному вигляді. А тепер точка L, точка L, це точка перетину прямої BC з площиною P. Ось вона у нас, да? Ось. Вона була раніше точка Q, тепер у нас точка L. От, і як ми тепер шукаємо? Це спільна точка для чого? Для прямої і для площини. Пряма, тобто ми маємо скласти систему з прямої і з площини. І вся система розв'язується легко і просто. Вона специфічного вигляду або спеціального вигляду, значить, змінні X, Y, Z, вони виражені вже через те. Підставляємо в четверте рівняння, в рівняння площини, шукаємо значення T. І тепер значення Т підставляємо назад в перше, друге та третє рівняння або в рівняння прямої BC і отримаємо координати точки L. Це значить координати точки L знайшли. Але тоді чим є точка L для відрізка BC? Точка L є середину відрізка BC, значить точку C шукаємо як таку, що L середина відрізка BC і точка B відома. Щось звідси, ну цю задачу знову ж таки ми вже робили, ми от шукаємо точку C. Тобто ця задача вже була раніше пропрацьована, тому тут я її вже в розв'язок не пишу. Так. Які є питання з цього приводу? Немає. Немає. Все тоді, значить, я малюнок видаляю. І переходимо до наступної задачі. Задача 8.2. Написати рівняння площини, що рівняння площин, що ділять навпіл двогранні кути між площинами. А ще знову ж таки, така задача у нас розв'язувалась, здається, на попередній. Практичний. Ну, малюнок виглядає просторі, я його малювати не буду, а площинний варіант. Ось наша площина P1, ось наша площина DP2. Да? Ну, тобто ми дивимося торець цих площин. І наші шукані площини це будуть ось площина, бісектральна площина, яка ділиться і двогранний кут, ось вона, так? А інша, а чому вона буде такою? Зараз розбере. І ще одна, давайте візьму інший колір, наприклад, який зелененький, да? І ось інша площина буде зелененька, бісектральна площина. О. І тепер, чому це буде так? Тому що я беру довільну точку от на цій площині, точка А, і вона має однакові відхилення. Да? Значить, для того, щоб це була бісектральна площина, оці кути мають бути рівними. А якщо вони рівні, то і оці відхилення, точніше модулі цих відхилень, це буде точка, наприклад, А1, а оце буде точка А2. От А1 і А2, вони мають бути рівними. Тобто ці відхилення, точка А – це біжуча точка на оцій площині, що ми шукаємо. Відстані від А до P1 – це відрізок А1, і відстані точки А до P2 – це відрізок А2, вони мають бути рівними. Оце і зображено ось тут в умові. Відстань – це, по суті, є відхилення. А відхилення – це рівняння площини, поділене на, ну, помножене на нормуючий множник. Нормуючий множник для площини π1 буде який? Корінь квадратний, значить для μ1 дорівнює… так, трошки, зараз. Нормуючий множник, я ось тут напишу, μ1. Для площини π1 це буде який? Плюс-мінус ми беремо плюс, тому що у нас виходить
нормуюч знак вільного члена від'ємним, ми беремо протилежне до нього, да? А що це буде одиниця із знаком плюс. Тепер корінь квадратний і сума квадратів коефіцієнтів, а що це буде одиниця у квадраті, правильно? Один у квадраті плюс мінус 2 у квадраті і плюс 5 у квадраті. А що це 25 плюс 4 плюс 1, це якраз і буде одиниця на корінь квадратний з 30. І таким же самим чином ми шукаємо нормуючий множник мю2 для площини пі2. Так само. Оскільки нам треба відстань, то ми беремо по модулю. Відхилення має знак, може бути або додатнім, або від'ємним. А нам треба просто відстань, значить ми беремо по модулю. Значить, якщо беремо по модулю, то два вирази під знаком модуля, вони будуть або рівні, от випадок перший, або протилежні за знаком, випадок другий. Оце вам і дасть дві площини. Перший випадок, це, наприклад, буде помаранчева площина, а другий випадок, це буде зелена площина. Тобто ось ми отримали дві площини. Так, є питання з цього приводу? Ні, нема. Немає. Все, тоді я продовжую далі, правильно? Так. Так, далі, 8.3. Ну, тут вже є малюнки, вже трошки, можливо, буде простіше. Значить, скласти канонічне та параметричне рівняння прямої, заданою перетином двох площин, π1 та π2. Написати рівняння площини, яка проєктує задану пряму на площину π3, та знайти цю проєкцію. Так, значить, у нас, ну, давайте подивимося, у нас малюнки є і для одного випадку, і для другого випадку. Аж ми спочатку розглядаємо першу задачу – скласти канонічне та параметричне рівняння прямої, задане перетином двох площин. Ну, по суті, цю задачу ми вже насправді робили яким чином. Якщо площина π1 задається таким рівнянням, площина π2 задається таким рівнянням, то нам потрібно знайти пряма L. Значить, пряма L тоді це спільна частина площин π1 і π2, тобто це задається системою цих двох рівнянь. А це є не що інше, як система 2 на 3, яку ми вже в нашому курсі розглядали. Да, ми вміємо її розв'язувати. І ось її розв'язок вже у нас ось є. Тобто як її розв'язувати, я вже не показую. Тобто ось... Для себе напишіть. Так, для себе обов'язково розберіться, чи я не помилився. Якщо раптово помилився, то я це буду, і ви знайдете помилку, то я буду це, ну, вам вдячний у вигляді певної кількості балів за те, що... Поточному контролю. Так. Да. Так, значить, ось воно є. Але дивіться, це ми знайшли, знову ж таки, оце наше загальне рівняння. А нам стояла задача знайти канонічне рівняння. А канонічне рівняння – це рівняння яке? Це через точку і напрямний вектор S. Значить, для того, щоб записати через точку напрямний вектор S, ми маємо... знати точку А, ось вона, да? І напрямний вектор С, ось напрямний вектор С. Значить, як шукається точка А? Точка А – це довільний частковий розв'язок оцієї системи. Значить, для того, щоб було все, скажімо так, добре, я беру вільну змінну Z, яка дорівнює мінус 2. Якщо я візьму мінус 2, то я отримую цілі значення.
Оце Тобто довільний це може бути яка завгодна Так, точка. може бути, наприклад, нуль. Тобто ви можете, комусь захочеться взяти нуль, от хтось не захоче думати, він отримає точку А, яка буде мати координати 1,8, мінус 0,4 і 0. Помилки Ну, в так цьому і треба не... брати. Ну, помилки в цьому немало. От я, наприклад, знову ж таки, я людина лінива, я з дробами працювати не хочу, навіть якщо це десятковий дріб. Тому я беру мінус 2, для того, щоб у мене дробів не було. Ну, от такий у мене лінія мене спонукає до активних розумових пошуків, і я знайшов, що це число має бути мінус 2. Для того, щоб там були цілі значення. 3, тобто точка у мене має координати 3, мінус 2, мінус 2. З одного боку. З іншого боку, як нам знайти вектор S? Як нам знайти вектор S? Вектор S, він напрямний до прямої L. Вектор N1, вектор нормалі до площини P1, він буде який? Він буде перпендикулярний до площини P, він буде перпендикулярний до вектора S, тому що насправді вектор S лежить в площині P1, ну або паралельний до P1, да? Вектор N2, він буде який? Він буде перпендикулярний до площини P2, і значить він буде який? Він буде, знову ж таки, перпендикулярний до вектора S, оскільки S лежить або паралельно до P2. Значить, вектор S буде який? Він буде перпендикулярний і до N1, і до N2. А що це означає? А це означає, що вектор S, за вектор S можна взяти просто векторний добуток цих векторів, тому що за означенням векторного добутку, вектор, який є векторним добутком двох векторів, він ортогональний до кожного зі своїх співмножників. А що це наше застосування, ще одне застосування векторного добутку, да, яке ми робимо. Наш вектор S ми шукаємо за цією формулою. Значить, і вектор N1, вочевидь, має координати, ось це координати біля невідомих в системі P1, 2, мінус 1, 2. Ось воно, 2, мінус 1, 2. А вектор N2 має координати в другому рівнянні, 1, 2, мінус 1. Ось, 1, 2, мінус 1. Наші розкрили визначник, обчислили, значить, оце ви вже маєте вміти робити без нас, і отримали ось таку відповідь. Значить, вектор S напрямний ми знайшли. І тепер, значить, саме рівняння площини, вибачте, не площини, прямої L в канонічному вигляді ось через точку А з координатами 3, мінус 2, мінус 2, значить, х мінус 3, y мінус, мінус 2, і z мінус, мінус 2, мінус 3, 4, 5, да, ось координати вектора S, ми отримали ось це рівняння прямої L в канонічному вигляді. Або, знову ж таки, так як ми робили раніше, ось тут прирівнюємо, ми робимо ось тут, пишемо дорівнює T, і отримали параметричне рівняння. Микола Олексійович, прошу зауважити саме вигляд канонічного рівняння і параметричного. Так. Ну, тобто виділити, бо робляться завжди помилки. І ще хочу зауважити, що на контрольних та в розрахункових зразу ж видно, яку ви обираєте, і видно, що ви списали, якщо на усіх однаково. Ну, так, і таке може бути. Так, ну тоді готуйтесь, Оксана Валентинівна, що будуть брати число там мільйон. Ще да, нехай беруть, аби самі робили. Хорошо. Нехай беруть. Хорошо. Тобто от канонічне рівняння, будь ласка, виділіть його зараз, обвітіть його червоним. Канонічне червоним? Рівняння. Ну так. Давайте червоним. Ну, золотим, як ви хочете. Так, оце канонічний вигляд. Оце і поруч... Рівняння. Точніше, давайте це так, зараз пів секунди. Канонічне – це ось. Так. Без... Напишіть, як. Да, без те, правильно. Без те.
Оце канонічне. Угу. Канонічне. А оце параметричне. Оце. Так, от, от це добре. Бо вони путаються, а так воно все зразу буде розуміти. Да. Так, да, з цим розібрались, так? Да? Так. Да. Угу. І ще, значить, дивіться, ще тут є у нас зауваження, зносочка 2. Ось вона. Значить, про те, що от ми могли останню систему, тобто ось наша остання система, одразу могли записати канонічне та параметричне рівняння, так? Да? Ми могли виділити ось тут, значить, ось таким чином. Тобто все виразити через зміну x виражається через z. Точніше, ми з першого та другого рівняння знаходимо z і підставляємо. А z саме по собі можна подати у вигляді як z поділити на 1. Ну, тобто те, про що я вам казав. Тобто ці коефіцієнти біля z, вони будуть ось тут. Ну, це легко просто бачити, знову ж таки, ви отримаєте ці коефіцієнти, якщо помножите на 5, наприклад, якщо ці коефіцієнти мінус 0,6, 0,8 і 1 помножите на 5, ви отримаєте мінус 3, 4 і 5. Mm-hmm. Ну, от. Да. Звісно, це може бути. Ну, що зразу брати z дорівнює t? Ну, так. Да. Тобто тут одразу z дорівнює t, і ми маємо ось таке. Можемо брати інакше. Ну, коротше, от ми маємо. Так, з цим розібралися, можна рухатись далі? Так. Можна. Так, ще раз повертаюсь до моєї задачі, бо я вже її забув. Значить, це ми зробили першу частину. Скласти канонічне та параметричне рівняння прямої, заданої перетину двох площин. І тепер далі. Написати рівняння площини, яка проєктує задану пряму, тобто цю пряму, яку параметричне і канонічне рівняння, яку ми знайшли на площину, ще третя площина у нас з'являється π3, та знайти цю проекцію. Значить, нам треба написати площину і ще одну пряму. Значить, давайте по малюнку подивимось, де це вона буде. Значить, це наша пряма L, яку ми знайшли, ось вона, і ці два рівняння, якими ми будемо користуватися. Тепер, значить, ось у нас виходить, оце наша пряма L, рівняння якої ми знайшли, ось вона, да. І ось наша площина π3, яка задана. Ось, площина π3. От вона горизонтальна. Тепер оця вертикальна площина π, це та площина, яку ми маємо знайти, яка проєктує пряму L ортогонально на площину π3. І оця пряма, яка ось вона наведена товстеньким, це та пряма, яку ми маємо знайти. Це проєкція площини, прямої L на площину π3. Зрозуміло, так? Так. Значить, ну і з малюнку ми бачимо. Значить, знову ж таки, для того, щоб нам побудувати пряму площину π, яка проєктує пряму L перпендикулярно на площину π3, нам треба знати філософію, яка нам треба знати точку А на цій площині і вектор нормалі N. Тепер. Де нам точка А у нас відома? Чому точка А у нас відома? Тому що ми знаємо рівняння прямої L. Ось ми її знайшли раніше, точку А, да, ось вона. Тобто точка А, яка лежить на прямій L, і значить вона буде лежати на площині π, нам відома. З координатами 3, мінус 2, мінус 2. Ось. Тепер нам треба знайти вектор нормалі. І дивимося. Площина π ортогональна до площини π3, значить вектор нормалі n буде ортогональний до вектора нормалі n3 з одного боку, і з іншого боку пряма L лежить в площині π.
Значить, вектор N буде ортогональний і до вектора S. А це означає, що за вектор N ми можемо взяти вектор недобуток цих векторів S і N3. Значить, S ми знайшли раніше, ось мінус 3, 4, 5. І N3 у нас також відомо. Значить, ось ми маємо відповідь. Так, звертаю вашу увагу. Ось на який момент. Вектор S, ну, скажімо так, це просто завдання для подумати на самостійно. Щоб чітко зрозуміти, дивіться, от вектор S у нас шукалося як? Як N1 векторно на N2. Правильно? Mm-hmm. І вектор n, який ми шукаємо, це що таке? Це n1 векторно на n2 і векторно на n3. І це ми знайшли, це вектор нормалі, який проєктує спільну площину з n1 і n2 на площину, спільну пряму з площиною π1 і π2 на площину π3. Так от, якщо візьмете, розставити дужки по-іншому, n1, n2 на n3, то це буде зовсім інший вектор. Це буде вектор нормалі площини, яка проєктує спільну площину, спільну пряму з площинами π2 і π3 на площину π1. Ось так. Тобто це геометрично означає, що оці добутки, тобто, що векторний добуток не володіє властивістю асоціативності. Про що ми ще будемо говорити в нашому курсі? Тобто, дужки переставляти не можна. Оце вони не дорівнюють. Не дорівнюють цього. Ну, це просто от з геометричного змісту. Як це легко побачити. Так. Значить, з цим ми розібралися, правильно? Так, будь ласка, виділіть ще канонічний, тобто, вигляд площини, як повинні його записувати, щоб не було потім. Ну, як, у нас є рівняння, у нас є вектор нормалі, і є точка, так. І рівняння площини, що проходить через точку з заданим вектором нормалі. Так, ось воно. І проєкція, так. Да. Ось оця площина π, це та площина, яка проєктує пряму L на площину π3. Угу. З координатами, правильно. Так, да. Оце воно. Так, і ми записали рівняння площини π ось в загальному вигляді. Ось. Да. Такі, така повинна бути відповідь. Я про це хотів сказати. Да. І останнє, що нам треба знайти саму проекцію, ось цю пряму L. Оскільки насправді там не сказано, в якому вигляді ми її маємо шукати, то пряма L можна задати в загальному вигляді як пряма перетину двох площин π і π3. Значить, ось наше рівняння площини π, ось наше рівняння площини π3. Записали в спільну систему. Оце є рівняння проєкції. Тобто, оскільки там більше нічого не сказано, то більше нічого робити і не потрібно. Ми шукаємо ніяких тому... даних більше немає, тобто можна і так залишити. Да. Тобто там ніяких більше побажань нема, то так і залишаємо. Далі. Так, все, то це зрозуміло. Да? Можна рухатись до наступної задачі. Так. Скласти рівняння, значить, наступна задача 8.4, скласти рівняння спільного перпендикуляру до прямих, ну, назвемо їх L1 і L2, і знайти відстань між цими прямими. Ну, відстань, це відстань по спільному перпендикуляру. І так, значить, насправді тут аж цілих дві задачі. Причому вони, я би сказав, мабуть, незалежні задачі. Ну, зараз подивимося, але здається, вони незалежні. Значить, ось наша пряма L1, ось вона, да, ну, видно.
вона ось починається там, де L1, і проходить через точку А1, дорога, да? І ось пряма L2. Вони є мимобіжними. Ну, в загальному випадку вони дійсно є мимобіжними. У нас сьогодні буде там задача, що ми подивимось, в якому ж випадку ці прямі будуть, ну, як ми можемо пересвідчити, що вони мимобіжні. От, значить, L1 і A2. L1, L2 і так. Причому пряма L – це спільний перпендикуляр до цих двох мимобіжних прямих. Ми знаємо, що такий перпендикуляр існує. Така пряма, оця вона жирненька, яку ми маємо знайти. Значить, вона має бути одночасно перпендикулярною і до L1, і перпендикулярною до L2. Значить, для того, щоб побудувати пряму L, нам треба знати якусь точку А на цій прямій і знати напрямний вектор прямої L. Значить, тепер що ми маємо? Ми маємо пряму L1, яка задана, по суті, ось вона параметричне задання прямої L1. Ось воно, і ось я його переписав вже в параметричному вигляді ось таким чином. І так само це параметричне рівняння прямої L2. Ось воно, параметричне рівняння прямої L2. А що ми можемо з цих параметричних рівнянь, яку інформацію ми можемо отримати з цих параметричних рівнянь? Ми можемо знайти точку А1, ось вона зображена, да? Вона знаходиться десь, це вона не обов'язково лежить на прямій L. І ми можемо знайти напрямний вектор S1 прямої L1. І так само, значить, точка А має координати ось ці мінус 7, мінус 4, мінус 3, все легко і просто, ось мінус 7, мінус 4, мінус 3. А напрямний вектор має координати плюс 3, плюс 4 і мінус 2. Ось 3, 4, мінус 2. Так само і для прямої L2. Ну, сподіваюсь, тут питань немає. Це та інформація, нема, яку ми можемо взяти з рівняння прямих L1 та L2. І тепер переходимо до рівняння прямої L. Значить, простіше за все це знайти напрямний вектор прямої L, вектор S. Чому? Тому що L – це спільний перпендикуляр і до L1, і до L2. Значить, напрямний вектор прямої L, він буде перпендикулярний до напрямного вектора L1, ну, до напрямного вектора прямої L1, тобто до вектора S1. І буде перпендикулярне до напрямного вектора L2, тобто до вектора S2. А значить, за напрямний вектор S прямої L ми можемо взяти вектор недобуток цих векторів S1 і S2. Значить, ось ми знайшли вектор недобуток і ось отримали значення вектора S. Ну і тепер зауваження. Значить, знайти хоч одну точку А на прямій L, ось ця хоч одна точка А, вона зображена, да, ось вона, на прямій L наразі неможливо. Тому пряму L ми будемо шукати як перетин площин P1 і P2, які проходять через прямі L, L1 та L і L2. Начебто ці площі, начебто пряма L нам відома, да, тоді пряма L це перетин цих площин. Ось вони зображені. P1 і ось P2. Ось вони. Правильно? А тепер, дивіться, що нам відомо? Нам треба написати рівняння прямої P1. Що у нас для прямої P1, для площини, вибачте, рівняння площини P1. Що нам потрібно для площини P1? Нам треба точку якусь. У нас є точка А1. Правильно? Тому що вона лежить на прямій L1. І потрібно вектор нормалі. Але вектор нормалі до площини P1 – це що таке? Це вектор недобуток S1 на S. Правильно? Тобто ми знаємо напрямний вектор прямої L. S.
І так само напрямний, і тоді ми можемо побудувати рівняння площини π1. І так само ми можемо побудувати рівняння площини π2. Точку А2 ми знаємо, одну з точок А2 ми знаємо. А вектор нормалі ми шукаємо як вектор перпендикулярний до С2 і до С. Угу. От і все. На щось ми і робимо. Значить, вектор Н1 ось це С на С1, вектор Н2 це С на С2. А далі вже по алгоритму. Да, далі вже точки А1, А2 відомі, ось вони А1. Так, от тут не видно зараз, ось так, да, ось точка А1, координати мінус 7, мінус 4, мінус 3. Значить, віднімаємо х мінус мінус 7, це буде х плюс 7. Y мінус мінус 4, це буде Y плюс 4. Z мінус мінус 3, це буде плюс 3. Да, і так само рівняння площини π2. Тоді пряма L, це є що таке? Це перетин цих площин π1 і π2. Знову ж таки, оскільки нам не сказано, в якому вигляді шукати рівняння прямої, тому залишаємо її в такому загальному вигляді. Зрозуміло. І повертаємось до випадку Б. Значить, це одна задача, вона така, оця перша А більш складна, да, нам склад рівняння спільного перпендикуляра. А знайти відстань між, між прямими L1 і L2, або відстань спільного перпендикуляра. Дивіться, на цьому малюнку це відстань від оцього. Ану, зараз, секундочку, я спробую указку. Значить, дивіться, це відстань від цієї точки до цієї точки, правильно? Mm-hmm. Ось. Звідси до звідси. Це нам треба знайти спільний перпендикуляр. Ну, звісно, можна розв'язувати цю задачу яким чином? Можна розв'язувати довго. От то ми знайшли рівняння прямої L, у нас є рівняння прямої L1, тоді ми можемо знайти оцю спільну точку L1 і L. Потім ми можемо знайти так само, ну, це буде якась точка, наприклад, B1. Потім можемо знайти спільну точку прямої L і прямої L2, це буде точка B2, да, і потім шукати довжину відрізка B1, B2. Тобто саме шукання перетину, воно, в принципі, достатньо складне порівняно з тим, що ми зараз будемо робити. Тобто це буде довго. А можна зробити випадок B. Ну, цю задачу от такий спосіб. Значить, ми беремо от наші дві мимобіжні прямі. Причому от графічно я їх малював, а ні, не так само, але коротше, ці дві прямі, ось вони L1 і L2. Значить, тепер що ми можемо зробити? Ми можемо провести площину π, яка проходить через пряму L2 і яка буде паралельна до прямої L1. Так? І знайти відстань від довільної точки прямої L1 до цієї площини π. А довільна точка, нам не треба шукати довільну точку, тому що у нас є точка А1. У нас є вже точка, так. Да. Да, у нас є вже довільна точка на прямій L1. І отже, тепер задача звелась, по суті, до чого? До знаходження площини π. І знаходження відстані від точки А1 до площини π. Але площина π задається чим? Точкою А2 і вектором нормалі. А що слугує вектором нормалі до площини π? А вектором нормалі до площини π слугує напрямний вектор прямої L. Тобто вектор S він буде вектором нормалі до площини π. Тобто площина π, вже для площини π все відомо. Вектор нормалі N, точніше вектор нормалі S, тобто який напрямний до L, він буде вектором нормалі до площини π. І точка А2. Угу. І відстань від точки А1 до площини π, це відхилення, ми вже таке робили сьогодні. Значить, ось наша відповідь. Да? Значить, вектор нормалі N
це збігається з вектором S, значить рівняння площини P ми шукаємо, як таке, що має вектор S і проходить через точку А2, наше загальне рівняння площини P, і відстань від L1 до L2 – це модуль відхилення від точки А1 до площини P. Підставили, обчислили, отримали 13. Чудово. Все, питань немає, да? Можна рухатись далі. Ну, от та задача, про яку я казав, довести, що прямі, ну, їх, знову ж таки, будемо умовно називати L1 та L2, лежать в одній площині та перетинаються. Знайти рівняння спільної площини та точки перетину цих прямих. Ну, що ми можемо, знову ж таки, якщо задані прямі L1 та L2, ми можемо з них знайти вектори точки А1, А2 і С1, С2. А ще я, в принципі, можу намалювати окремо малюнок, можу повернутися до того малюнку, який був перед цим. Дивіться, дам навіть, можливо, повернусь сюди. От що у нас є? Я включу, щоб багато не перемалювати. От якщо у нас площини прямі L1 і L2, або ось тут L1 і L2, дивіться, ось тут є вектор, ось вектор, оце вектор S1, оце якийсь там вектор S2. Да, ми можемо що зробити? Ми можемо знайти вектор, ось вектор А1, А2. Якщо прямі, якби прямі L1 і L2 лежали б в одній площині, то що б відбувалося б з векторами S1, S2 і А1, А2? Вони були б якими? Компланарними, правильно? Вони були компланарними векторами. А умова компланарності яка? Мішаний добуток дорівнював би нулю. Тобто, якщо, як дізнатися, що прямі не лежать в одній площині? От мішаний добуток цих трьох векторів буде відмінний від нуля. Якщо він дорівнює нулю, то ці прямі лежать в одній площині. Значить, ось ми повертаємось сюди до цієї задачі, да? Значить, шукаємо вектор А1, А2, ось, шукаємо мішаний добуток цих векторів А1, А2, С1, С2, він дорівнює нулю, значить, це що означає? Що існує площина P, що прямі L1, L2 лежать в цій площині. Тепер далі, напрямні вектори С1 і С2, вони не колінеарні, наші прямі не паралельні. А значить, вони лежать в одній площині не паралельні, значить, що вони перетинаються. Правильно? Так. Якби вектори S1 і S2 були колінеарними, то тоді площини або, точніше, вибачте, не площини, прямі, тоді або збігалися, це була б одна і та ж сама пряма, або вони були б паралельними. А це можна було б дізнатися яким чином? Точку з однієї прямої підставити в рівнянні іншої. Якщо вона давала б рівну, якщо вона належала, то вони б збігалися. Якщо б це, то не перетиналося. Так, ну і тепер що ще? Наше рівняння самої площини Пі, знову ж таки, легко і просто, це як рівняння, наприклад, вектор рівняння площини, що проходить паралельно двом векторам С1 і С2, ось наше С1, ось наше С2, і через точку, ми вже казали, що ці прямі лежать в одній площині, наприклад, через точку з координат, через точку, Зараз, секунду, щось не зрозумів. Зараз. 7, 1, 2, 5, 1, 2, 5. Откуда взялось 1, 1, мінус 2, 5?
А. Все, я зрозумів. Чому взялось 1 мінус 2, 5? Значить, дивіться, я насправді, от бачите, гарна загадка навіть для мене самого, коли писав один момент, а тепер дивлюся сам. Що таке точка 1, 2, 1 мінус 2, 5? Це спільна точка цих прямих L1 і L2. Тобто я по факту спочатку знайшов оцю спільну точку, хоча замість неї я міг взяти будь-яку або А1, або А2. Але я вирішив взяти саме спільну точку цих прямих L1 і L2. Вона шукається ось такий спосіб. Значить, для першої прямої це буде параметр Т рівняння, для другої прямої це буде параметр Т штрих. Точка спільна, значить, X, Y, Z для них однакові. Значить, ми знаходимо Т1, Т і Т штрих. Підставляємо в кожне з рівнянь прямої L1 і L2. І знаходимо, вони дадуть одну і ту ж саму точку А з координатами 1, мінус 2, 5. І маючи координати точки, спільної точки 1, мінус 2, 5, ми можемо вже скласти рівняння самої площини. Як такої, що проходить паралельно векторам S1 і S2 через спільну точку А. Ну, ще раз підкреслюю, що ми могли взяти не точку А, а могли взяти будь-яку точку А1 або точку А2. Було б те ж саме рівняння, до речі, в цьому легко переконатися. І так, які є питання з цього приводу? Немає. Так, ну і тепер рухаємось далі. Задача 8.6. Так, це остання чи не остання? Остання задача на сьогодні. Значить, знайти відстань від точки П до прямої L. Ну, можемо вважати до прямої L, так? Знайти точку П, знайти точку симетричну точці П відносно заданої прямої. Значить, знову ж таки, у нас тут по факту дві задачі. Аж спочатку ми маємо знайти відстань від точки П до прямої L, і потім знайти точку, по малюнку це буде точка Q, симетрична точці П. Ну і насправді от з малюнка у нас вже видно, як розв'язувати задачу. Хитрість тут полягає у чому? Що ми можемо, звісно, робити по-різному. Можемо використовувати, наприклад, навіть засоби математичного аналізу, тобто брати яку-небудь точку, ось тут на прямій точка М, біжуча точка з координатами X, Y, Z, шукати це ж буде точка М з координатами якими? 1 плюс Т, 2 плюс Т і 13 плюс 4 Т. Правильно? 13 плюс 4 Т. Це ось буде така точка. Потім шукати відстань від довжину відрізка ПМ. Да, значить, це буде що таке? Це буде корінь квадратний. Із чого там 2 мінус одиниця плюс Т, тобто буде скільки? 1 мінус Т в квадраті, плюс там, наприклад, 3 мінус, значить, 1 мінус Т знову в квадраті. Буде скільки? Плюс мінус 12, мінус 4Т, мінус 4Т у квадраті. Це все корінь квадратний з цього, да? І оце ми отримали б якусь функцію. Це буде якась функція від чого? Від Т. І можна було б засобами математичного аналізу досліджувати функцію оцю на екстремум і перевіряти, що там мінімальне значення, що вона буде мати мінімум, і в якій точці шукати оце Т, підставляючи це Т сюди, координати точки, ми б знайшли саму точку К. Так? Це критичне значення, це подавало б точку К. Ну, це один з варіантів, якщо, скажімо так, робити дещо, як це кажуть, в лоб. Да? Якщо робити цю задачу в лоб, то можна робити її таким чином. Але ми робити ось так не будемо. Значить, у нас на малюнку вже насправді підказано, як робити цю задачу. Ми можемо що зробити? Ми можемо побудувати площину P, яка проходить через точку P і перпендикулярно до P
прямої L. Тобто напрямний вектор прямої L, він буде вектором нормалі до площини P. І точка P у нас відома. Да? Ось вектор N – це напрямний вектор прямої L. І точка P – координати відомі, значить ми можемо знайти координати точки P. Тоді точка K – це що буде за точка? Це буде спільна точка прямої L і площини P. Це ми вміємо шукати. Тобто ми знайшли точку К, спільну точку ось прямої L і площини P. І тоді у нас, що ми маємо? Значить, тоді відстань від прямої P до точки К, це буде відстань від точки до... Вибачте, довжина відрізка ПК, це буде відстань від точки П до прямої L. А точка кусиметрична точці П відносно прямої L, це якраз це буде точка Q, така, що точка К буде середину відрізка ПК. Тобто обчислень тут мало, але ось, значить, вектор ПК. Довжина відстання від точки P до прямої L – це довжина вектора ПК і дорівнює 6. А точка Q шукається, я навіть тут і не писав, як середина, як така, що точка К є середину відрізка ПК. Тому що це... Зрозуміло. Да, це очевидно. Так, які є питання з цього приводу? Немає. Немає. Ну, тоді на цьому ми на сьогодні, мабуть, і завершуємо. Якщо питань нема, то тоді до побачення. До побачення.